вчитель російської мови літератури з багаторічним стажем, майже 30 років. Під обстрілами інколи мені здавалося, що моє серце стає як маленька пташка, як маленький, ото як, знаєте, як горобець. Я відчувала, що я просто відчувала, як воно раз, і воно як отак от зжимається. Будинки, що 9-поверхові, вони майже всі були чорні, зруйновані. Дуже страшно було на них дивитися, бо ще не так давно був Новий рік. Знаєте, світилися. Було життя. Мене звуть Павлова Оксана Вікторівна. Перший день війни зранку я працювала вчителем 18-й школі Маріуполя. І зранку вже ми з новин дізналися, що почалася війна. Але, знаєте, ще думали, що ми 24-го будемо проводити уроки для своїх учнів в онлайні. І я, до речі, вчитель російської мови літератури з багаторічним стажем, майже 30 років. Працювала у навчальних закладах Маріуполя. І 24-го в мене був урок на 9-ту годину у 9-му класі. Але щось вже впало на аеродромі, що неподалік від нас розташований. Бо ми жили на околиці Маріуполя, це район Черемушки і селище Південне, так зване. Там же поруч поля, і неподалік від нас воєнна частина та аеродром. І знаєте, щось таке страшне там впало, що це дуже мене таке враження, таке на мене воно так вразило, що я пишу у Вайбері своїм дітям, дев'ятикласникам, 9А пишу діти, я не зможу проводити урок, бо тут щось, як, ну, вже почалася війна. І я, знаєте, я побачила, що я не можу себе опанувати. Я не проводила перший урок, а потім вже десь урок шостий, я, знаєте, як взяла себе в руки, і я стала з дітьми як психологічну таку допомогу. Я вже урок не проводила, але я розповідала, що моя мати, дитина війни, як вона витримала у Луганську, і от обстріли там з літаків, так як потім була перемога 9 травня. Я потім розповідала, також у мене був 9 клас, 6, розповідала, що у кожної людини є доля, її дає Господь, і що багато всього дивного на війні, що треба вірити, триматися. І буває всього дивного, що люди рятуються таким дивним таким образом, станом. До 7-го вечора, десь з 5-ї ранку до 7-го вечора йшли обстріли. Тобто можна інколи було, що з 6-ї починались обстріли. Тобто я так дивилася і бачила, що війна у містах – це як війна за якимось розкладом. І десь там о 7-ї вечора ми вже починали їсти. Це було майже от раз на день ми їли. Багато води оцієї, щоб, знаєте, така жага була постійна. І як, знаєте, як полум'я. Тобто от нервова система, вона дуже складно до цього звикала. Потім, коли 7 березня, ото якось було тихо у нас там на Черемушках, і сусіди, вони бігали до своєї дочки, а до нас поверталися. І знаєте, як побачила сусідів, я вперше в житті побачила, що, знаєте, є така фраза, що кажуть, от, як немає обличчя у людини, як кажуть, от, знаєте, от, нет лица на чоловіки. Я подивилася на свою сусідку, яка от повернулася, і я побачила якесь просто от жовте обличчя. Я не бачу очей, не бачу, нібито риси втратились від цього жаху, бо ми ще тільки звикали. І знаєте, потім дивлюся, у всіх запечені губи, у всіх сусідів, і думаю, що також люди від цього жаху, тебе як полум'я тебе жарить.
І знаєте, от сусіди, ми як витягували одне одного. Тобто хтось там вже перший, там отак от зміг там, да, щось робити. Да? А вона, потім ми з нею спілкувалися, щось там літало над головами. Я дивлюся зараз відео людей з тих, ну, от, містечок Донеччини, Луганщини, які також під обстрілами. Люди ходять по вулицях і кажуть, ми вже звикли. Так воно сталося з маріупольцями. Люди багато молилися в Маріуполі. Молилися всі, і наша сім'я також. І от я виходжу на вулицю і кажу, ну, як, перехрести мене. Коли виходили вдвох, я його перехрещу, потім він мене. І почали ми як допомагати одне одного. Але хочу сказати, були такі ситуації, коли я розуміла, що у тих будинках, що багатоповерхові поруч з нами, що там багато людей. І я постійно казала чоловікові, а у них, чи є у них вода? Але знаєте, от, ну, про що жалкую, але таке складне зараз відчуття, що я розуміла, що можна принести туди воду, але ми чули постійно якісь постріли, були якісь автоматні черги також. Тобто ми розуміли, що твій вихід туди, на ці вулиці, це твоя смерть. А дочка мені сказала ще 24-го, мама, тато, бережіть себе, бо я не знаю, як я буду жити без вас. І я якось її слова, мене також, як, знаєте, десь вимагали бути більш обережними. Були люди сміливі, які ходили, може, допомагали. Ми вже потім почали. Перед від'їздом ми майже всю свою їжу ми віднесли на оці дома, будинки, що 9-поверхові, вони майже всі були чорні, зруйновані. Дуже страшно було на них дивитися, бо ще не так давно був Новий рік. Знаєте, світилися. Було життя. А зараз ми бачили, що люди, коли ми принесли, ну, свою їжу до цих домів, будинків, то побачили, що люди просто чорні вже, чорні. Від тих оцих своїх, що вони там постійно, як костри якісь там, щось вони там готують. І, знаєте, складно, дуже складно було людям, бо ми у своїх, як от у приватних будинках, було легше, що ми тільки з сусідами. А коли люди у підвалах, там були страшні якісь історії. Хтось, знає, що і божеволів також у цих підвалах. Були якісь навіть такі, що складні відносини були. І, ну, тобто люди якось по-різному себе проявляли. Дуже, знаєте, коли от ми 3-4 дні там, ну, так от трималися, було страшно. Через кожні 4 дні, знаєте, якось з живота навіть так підіймалась така думка, що я цього не витримаю. Як от, знаєте, старослов'янсько, що живот як життя. Є така думка, що я це не витримаю. Потім думаю, так от, як міркую, думаю, ну, мої ж батьки витримали 41-й, дочекалися 45-го, і ми витримаємо. І, як от, думаю, Господь терпів і нам вилів. Але коли я почула, і знаєте, от під час війни зрозуміла оцю фразу, що, як кажуть, Бог не по силах не дає. Бо те, що бачили мої колеги у центрі міста, то було дійсно дуже страшно. От ми врятували людину мого віку, з його мамою з Маріуполя вивезли. І він казав, що він через день він бігав до своєї жінки, з якою вони, ну, розірвали шлюб з дочкою. А вони, от, тобто, ну, щоб зрозуміти, це як одна частина міста, ми Черемушки. А то, як, знаєте, частина міста, стара частина міста нашого, там, де краєзнавчий музей у нас, і він туди бігав через весь Маріуполь. І Господь його охороняв, бо він таке бачив, що бачив, як вже мертва людина сидить на, ну, там, десь, там, знаєте, якась там лавка, і людина так от, вона так і замерла, так і сиділа. Якісь бігали там кішки, собаки без лап, покалічені. Собак, яких було багато, наші, от, там, ми, знаєте, стали годувати тих собак, які бігли з тих 9-поверхівок. І собаки, як, знаєте, як збожеволіли. І вони ось десь це було, ну, там 1 березня, вони бігли по вулицях і гризли котів. І у наших сусідів, от, що нам кашу принесли, 7 котів загризли собаки.
Потім це божевілля як прийшло. Тобто тварини, вони не витримували оцих, знаєте, таких звуків, тобто і люди не витримували. До речі, я після Маріуполя я пішла до Закарпаття, ми потім приїхали, і, знаєте, пішла до кардіолога, і він сказав, що в мене як, ну, такі вже як проблеми з серцем почалися. Під обстрілами інколи мені здавалося, що моє серце стає як маленька пташка, як маленький, ото, як, знаєте, як горобець. Я відчувала, що я просто відчувала, як воно раз, і воно як отак от зжимається. Мої колеги у центрі міста, там було найстрашніше. Ми зовсім не розуміли, що, ну, що коїться в Маріуполі, бо не було зв'язку, ну, як відомо. І, знаєте, якісь люди, які там проходили по вулиці, коли ми стали вже виходити отак от з будинків, то ми запитували, що де, яке місто, воно ще українське, які райони ще українські. І люди щось нам розповідали. І хочу сказати, от потім одна колега, яка врятувалася до Києва, вона розповідала, що її зять пішов з дочкою по воду, там десь у центрі міста, вулиця Зелинського. І він, ну, відчув, що він як поскользнувся, там щось таке, як, знаєте, як, ну, скользко воно було. І він побачив, що це мозок людини. Це, мабуть, найбільш така страшна, ну, таке страшне свідчення, бо він побачив, куди він наступив, що це якісь частини людини були. І оця жінка, що оце мені розповідала, вона каже, що вони у центрі міста, біля нашої 18-ї школи, це, ну, центр міста, де я працювала, і там вони всі сиділи у підвалі з мешканцями. А її мати хвора, багато років вже вона лежача. І вона, знаєте, як з того підвалу, вона підіймалася по сходах там на якийсь там на 7-й поверх. І по цих на сходах лежали мертві люди. А вона каже, я з дитинства дуже їх боюся, мертвих людей. Вона закривала очі, і вона, знаєте, отак от тихо стає, вона до матері тут підіймається, щоб там нагодувати, допомогти. Потім туди спускається, і вона каже, це просто для мене був повний жах. Ну, це і вона каже, бачили, забігають наші хлопці, українці там. Вони якось підтримують люди їх словами. І найстрашніше було також там у центрі міста, коли в магазині АТБ наші українці сиділи там, але стріляли росіяни, потім там стався вже як пожар. І вони побігли на ту частину наші захисники, де були люди. І, в общем, ну, це було дуже страшно, і багато хто, я кажу, у тих підвалах люди просто, ну, люди, які похилого віку, завжди, ну, багато таких я чула історій, що люди від, ну, щось з серцем ставалося, що люди просто не витримували. Страшно було дивитися у вікна, бо я бачила, у когось там вже горить будинок десь, тобто, кожен раз це було дуже страшно. Одного разу, коли я побачила, що сталося з цими нашими дев'ятоповерхівками, то, як знаєте, аж як от я, ну, я, мені дуже складно навіть було чоловікові сказати, що кажу, це просто якийсь Армагеддон. Як це може таке бути? Ну, я вчитель, знаєте, мені було, може, у чомусь легше, що я стала читати під обстрілами, читала богослів'я. У мене багато такої літератури, навіть робили якісь конспекти. Потім я собі сказала, наближається Пасха, і може перемога буде, бо 24 лютого почалася війна, 24 квітня Пасха. І я стала, знаєте, коли ми звикли до обстрілів, навіть виходили на вулицю грітися. А у нас оці дві кішки, вони просилися на вулицю. Ми спочатку їх дуже довго тримали вдома. Потім вже стали випускати. Випускаємо також, перехрестимо спинки їхні, да? І кішки виходили. І я, знаєте, стала виходити, там то виноград підрізала, то рози. І всім казала, треба, ну, до Пасхи готуватися, бо що ми зовсім, так от, знаєте, зовсім живемо в такому страху. Ще казала чоловіку, що ми, як, знаєте, от нас Росія, от ми, ну, ми що, як там інтелігентні люди, да? Ну, не тільки ми, всі люди там Маріуполя, України, да? Тобто люди, ну, люди як цивілізованої країни, але нас вони всі, от вони нас, як, знаєте, як ми
я казала, от, ну так, якщо російською, як якісь два черв'яка. Ми сиділи, тремтіли, і ми боялися вийти на вулицю. Ми там місяць ми, ну, там, не мили волосся, ми берегли ту воду, щоб навіть там обличчя не вмивали своє. І я кажу, як це може бути? Ну, якось є цивілізація, є ООН, є різні організації, людство знає досвід Другої світової. Чому зараз таке? Як воно може? І ми думали, знаєте, маріупольці, що зараз, може, тиждень на якомусь високому рівні все вирішиться, ми тут дочекаємося, тиші вже. Але побачили, що, знаєте, ніякого досвіду людства немає, і кожна війна, вона, знаєте, вона, як от кажуть такі люди, мудрі, що вона починається якось так, от, знаєте, як то незрозуміло, чому і як, да? І потім також і закінчується, але ну, в неї, як, на жаль, ми не можемо стримувати, досі немає, ну, таких структур, да, щоб ми могли вплинути. І коли, знаєте, почалася війна в Україні, то ми зрозуміли, що ми були, я зрозуміла, що ми були байдужі до чужого горя, коли Грузія, Чечня, Сербія, Сірія, коли там були війни, навіть ми ж не намагалися якось там особливо допомагати, якісь там свої, там, може, там теж волонтерство там масово, да, щоб, тобто, а зараз, як кажуть, що, ну, чужа біда вже як своя біда, ми це зрозуміли. Навіщо? З одного боку, знаєте, є Нобелівські премії, да, за те, що якісь ліки там вчені роблять, щоб рятувати людей. А з іншого боку, є війни, і як це у людства все єднається.